католическая Пасха – праздник, когда церковь вспоминает мученическую смерть Христа и, конечно же, его воскресение. Торжественные мессы идут во всех католических храмах. Христос воскрес! И традиционное приветствие, и своеобразное посвящение – главный смысл Пасхи. Более миллиона белорусских католиков говорят в праздник эти священные слова друг другу. Поздравления звучат и от епископа Пинской римско-католической епархии Антония Демьянко. Поважаемые верники нашей страны, дорогие христиане, дорогие люди доброй воли, сердечно вас всех витаю с великодными святами. День саправды великий, велик день, день перемоги, смерти Иисуса Христа над сатаной, смертью и грехом. Спеваем у великодной песни. Иисус Христос, Царь Сусветов, Володар. Саправды, Ён з'являється володаром сусвету. Ён перамог смерть, сатану, грех не золотом і серебром, а купив, але дорогою своєю кров'ю на крижі. Смертве повстання Ісуса Христа зміняє наше життя, так як змінило життя апостолів, які я споткали Його в вечерніку помимо зачинених дверей, як змінило життя учнів з Емаус, які Його споткали і познані при ламанні хліба, як змінило життя жанчин, мироносиць, які у великодний день споткали аніола при пустой гробниці, який додав їм надію, чого ви шукаєте живого серед померлих, нема Його. Тут Ён з мертвих повстав. Дорогі християни, я жадаю, каб ми этой думкой, этой надеей, этой лучностью з Христом з мертвих повсталим жили на кожен день. Нехай вона опроменює вас радостю, ваші сім'ї, ваших дітей, ваших мужів, жінок, усе сім'ї, бо Кощол католіцький на Білорусі особливим чином означає год сім'ї. І жадаю, каб усе ваші справи, великі і малі, проходжили і вирішалися у святлі з мертвих повстання Ісуса Христа. Христос у вас крос, саправду у вас крос. Аллилуйя! Пасха – это освобождение от обид, горечи, непрощения, зла, зависти, нелюбви к окружающим нас людям. Праздник праздников и торжество из торжеств – так называют христиане Пасху. Этот главный праздник богослужебного года не зря называют светлым. Пасха действительно приносит в души верующих светло, радость и гармонию.